Всім привіт! Вітаю вас на уроці фізичної культури. Тема сьогоднішнього уроку у нас – волейбол. Перейдемо відразу з вами до задач уроку. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві факти з волейболу, ще ми повторимо нижню подачу прямою рукою в волейболі і сприяємо розвитку фізичних якостей волейболіста. Все це ми зберемо докупи і в нас вийде урок. Відразу про техніку безпеки. Підготуй місце для уроку. Тобі знадобиться 2 на 2 кроки, тобто 2 кроки вправо, 2 кроки вліво, 2 кроки вперед і назад. Тобто такий квадрат, в якому ти будеш працювати сьогодні. Одягни спортивну форму. Як мінімум в ній займатися зручніше. Провітри приміщення. Зайвого повітря нам завжди не вистачає. І раджу тобі підготувати водичку. Можливо, тобі знадобиться декілька ковтків. На уроці нам потрібен буде м'яч. Зрозуміло, що волейбольного м'яча в тебе вдома може і не бути, але використовуй який завгодно м'яч. Це може бути резиновий, гандбольний, баскетбольний, футбольний, головне, щоб сферичної форми. Але ж ти ж пам'ятаєш, що волейбольний м'яч важить 260 грамів, а інші м'ячі можуть бути важчі чи легші. Але для сьогоднішнього уроку, щоб повторити технічний елемент, нам підійде який завгодно м'яч, тому не хвилюйся. Так як я вчитель у тебе на заміну, давай з тобою познайомимось. Мене звати Дмитро Миколаєвич, я вчитель фізичної культури в місті Києві в Оболонському районі школи номер 216. Тепер про цікаві факти. Подача волейбольного м'яча професійним гравцем може бути приблизно 130 км на годину. А ми з тобою говорили, що після таких сильних подач чи нападаючих ударів нижній прийом м'яча якраз і був створений. В класичному волейболі, який проводиться в спортивному залі, якщо температура повітря вище 25 градусів, гру припиняють. Але це правило не розширюється на пляжний волейбол, тому що сонечко може гріти і більше, ніж 35 градусів. Тепер, волейбол дуже фізично така активна гра, і в середньому гравець виконує 250 стрибків в волейболі. А ми знаємо з уроку фізкультури, що така кількість стрибків навіть на скакалці – це непросте завдання. І в світі в волейбол грають більше мільярда людей, а це ми беремо ще непрофесіоналів. Цікавий факт. А тепер про сам урок. Якщо в грі в волейбол є правила, так само і в уроці у нас є правила. І підготовча частина уроку, до речі, вона зараз в самому розпалі, ми з тобою говоримо теоретичні відомості, а далі підготуємо наше тіло до навантаження. В основній частині уроку ми виконаємо всі задачі, які перед нами стоять, а в заключній ми підведемо підсумки і вже заспокоїмось. Так як у нас попереду біг і бігові вправи, нам потрібно розім'яти стопу. І ми з тобою зараз на це витратимо трошки часу, але ми не будемо хвилюватися, що коли будемо бігати на місці чи трошки переміщатися у себе в кімнаті, чи де ти виконуєш зараз цей урок, ми не будемо хвилюватися, що можна травмувати стопу. Тому давайте перенесемось в спортивний зал. Розминка для нашої стопи. Ми, як завжди, з вами зараз почнемо з найпростішого, тобто з кроку. Я буду рахувати, а ви крокуйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Руки на поясі, піднімаємось на носках, спину тримаємо рівно і пішли. На носках п'ятку, не нікого не опускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Руки за головою. Ідемо на п'ятку, носки тягнемо вгору. Ліктя розводимо в сторону, спину тримаємо рівно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Руки в сторони. Зовнішня сторона стопи. Зверни увагу на розворот стопи назовні. 1, 2, 3, 4, обережно рукою. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Руки на поясі.
звертаємо на внутрішню сторону стопи, пішли 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. І давайте з вами останнє вправо, це виконуємо перекат з п'ятки на носок. Ну, дуже хочеться його зробити. З п'ятки і піднімаємо себе на носочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стопу ми з вами підготували до бігу і вправ на переміщення. Продовжуємо далі. Біг та бігові вправи. Зараз ми з тобою побігаємо на місці. Всього 2 хвилини. Побігаємо на місці та виконаємо переміщення. Нічого складного. Правим, лівим боком, приставним кроком, спиною вперед, обличчям вперед. Ще ми з тобою виконаємо ці вправи, використовуючи м'яч. Ми з тобою розігріємо фаланги пальців, отже, підготуємо себе вже до роботи в основній частині уроку. Біг у нас буде з використанням ще й м'яча. Ми будемо перекидати м'ячик з руки в руку, виконувати різні вправи на координацію з м'ячем. По-перше, так буде цікавіше, час швидше буде плинути. По-друге, ми з вами розігріємо руку для основної частини роботи з м'ячем. Я просто намір і 2 хвилини. Ми з вами почнемо працювати. Спокійному темпі біжимо і перекидаємо м'яч з руки в руку. Працюють у вас переважно пальці. Подивись на мене, я опускаю м'яч, перекидаючи його, і піднімаю. Ще не забувайте, що треба в цей час бігти, але не поспішаючи на фінал, треба розігрітися. Такий жаргон з фізичної культури та спорту, коли ми гріємо м'язи та суху. Тренуванням чи кроком. Рухаємося правим боком приставним кроком, повертаємося лівим боком приставним кроком. Підкидаємо м'яч головою. Звернемо увагу, що я роблю 2-3 кроки. Все залежить від тієї локації, в якій ти працюєш, правда? Але маю надію, що 2 кроки в тебе є. І ти можеш попрацювати зараз зі мною. Знову перекладемо біг на місці. І додаємо до відкидання новіння ще й кроком. Такому темпі працюємо. Ви продовжуємо. Я подивлюся на годину. Ще хвилина в нас. Чудово. Знову перекидаємо з руки в руку. І тепер біжимо обличчям вперед. І повертаємося спиною вперед. Працюємо перша трима. Друга. Третя. І ще одна. І знову перейдемо на місці. Біг на місці і передаємо м'яч за спиною іншого. Ще один раз і повертаємо назад. 1, 2, 3, 4. Дивлюсь на годинник. Ще 15 секунд. Ми з вами побігаємо і перейдемо на крок. Підкидаємо голову м'яч з руки в руку. Працюємо швидше. Переходимо на крок. М'яч теж зупиняємо, піднімаємо вгору, вдих, донизу, видих, руки вгору, вдих, донизу, видих. М'яч піднімаємо вгору, вдих, донизу, видих. На місці стій, зупинилися, ми з вами готові перейти до розминання місця. Молодці! Побігали, ми з тобою розігрілися, можна так сказати. Тепер ми можемо виконати загально розвиваючі вправи. Якщо простіше, розминка. Вона, як і в тренуваннях по волейболу, присутня, як і просто перед грою, наприклад, на пляжі нам пограти в волейбол, обов'язково треба розім'ятися. Так само і на уроці фізичної культури. Не випускаємо м'яч з рук, ми з вами переносимо в спортивний зал і разом виконаємо загально розвиваючі вправи. Загально розвиваючи вправи на місці. М'яч донизу, ноги на шиї плечі, нагріємо голову вперед, назад, право, ліво. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Коли оберте головою вправо. 1, 2, 3, ліво. 1, 2, стій, перекидаємо м'яч з руки в руку. Рахуємо, у вас має бути таких 20 перекидань. 1, 2,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підкидаємо м'яч правою рукою гармонією і навпаки, але додаємо до собі хлопок. Хлопок розігріє вам ладонь ще краще, а ця вправа трошки прокачає нашу координацію. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вище голову підкидає. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо м'яч на кулаком, він нам зараз не потрібен. Ми з вами піднімаємо праву руку вгору, ліву опускаємо донизу, підводимо прямі руки назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Колові оберти прямими руками вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 5, 6, 7, 8. Повторюємо. 1, 2, 3, 4. Назад. 5, 6, 7. Стій. Руки вперед. Стиснуємо ладонь в кулаки і кулак до кулака голові оберти всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Робимо руки у нас в замок. І кулаки оберти кістю руки вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Розкрили долоні. Закрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Показали мені долоні. Пальці в нас в сторони. І стисли кулак. Працює. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Давайте по черзі вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Є. Поплодуємо один. Знову ж так нажмемо туди крові і розігріємо наші плавочки пальців. Тепер беремо м'яч і передаємо м'яч за спиною. 4 рази. 1, 2, 3, 4. Дуже сторону. 1, 2, 3, 4. Тепер стрибнемо в широку стійку, нахиляємося донизу і ми передаємо м'яч під ногою. 8. Така баскетбольна вправа, але боротьба баскетбол. Волейбол ми її теж використовуємо. 1, 2, 3, 4. Тепер розкручуємося назад. 1, 2, 3. Стій. В цій же стійці ноги не згинаємо, ми нахиляємося донизу. 1, 2. Якщо, не торкаючись м'яча, ти можеш ще глибше нахилитися, тоді м'яч ми заводимо за п'ятки. І все залежить від вашого рівня гнучкості. Як можна далі м'яч заводимо, щоб ви відчули натягнення у вас задньої поверхності, стегна і ваша спина. 1, 2. Тепер м'яч до води і ми прогнулися назад. 3, 4. Працює. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Стій. Є. В широкій стійці ми повертаємося вправо. І вже наші ноги готові виконати випад. Ми піднімаємо м'яч. Робимо два відсіки. 1, 2. М'яч донизу. І виконуємо стрибок. Знову підняли. Ну, стрибком ми міняємо положення ніг. Підняли м'яч вгору. Робимо. 1, 2. Стрибком змінили стійку. Працюємо. 1, 2, стрибок, 3, 4, стрибок, 1, 2, стрибок, 3, 4, стрибок. Є. І зараз ми з вами підкидаємо м'яч невисоко, трошки, можливо, вище голови. Поки він в повітрі, робимо хлопок з спиною і ловимо м'яч. 10 разів. 10. Такі вправи, вони розбавляють наш загальний розвиваючий апаратик, нашу розвинку. Друге, ми прокачуємо нашу координацію. Третє, ми збираємо до ноги м'яча. Ще й четверте, кожен оплеск прогріває нашу ладонь. Бачите, одна вправа, скільки вони плюсів. Ноги разом, стрибком ноги наріз, м'яч вперед. Ноги разом, м'яч до нас працює. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Йдемо на місці, піднімаємо м'яч на вдих. Донизу видих, м'яч вгору вдих. Вниз видих, м'яч вгору вдих.
вниз, видих. Ми з вами готові прийти до основної частини уроку. Основна частина уроку. Зараз ми з тобою повторимо, як ми маємо подавати м'яч нижньою прямою подачі в волейболі і як ми розкриваємо ладоню чи закриваємо. Зробимо невеличкий з тобою експеримент. Завжди кажу своїм учням, що цікаво. Виходить, ми спочатку, коли вивчаємо волейбол чи повторюємо його, ми починаємо з передачі, а вже потім переходимо до подач. І вже в наступному вивченні ми вже говоримо про нападаючі удари, про блоки і так далі, інші технічні прийоми. Тому сьогодні, так як ми говоримо про подачу, треба пригадати, як ми б'ємо по м'ячу. Зараз я відкладу м'яч. А нижня пряма подача виконується. М'яч ми тримаємо однією рукою, а другою рукою треба по ньому вдарити. І ось тут у нас виходить два варіанти. Перший варіант – ми стискаємо кулак, можна його сказати півкулак, так? І у нас він виходить не такий кулак, яким ти щось хочеш вдарити чи когось, а кулак, який робить площину, якою ти і вдариш м'яч. Так само, як і в прийомах м'яча, поки не почнеш бити, не зрозумієш, на яку частину твого кулачка він має постійно лягати. Я про м'яч зараз скажу. Тобто ми б'ємо м'яч півкулаком. Другий варіант, який я використовую, я б'ю м'яч ладонькою. Я її збираю докупи, у мене виходить така ракетка. І от саме ладонькою я б'ю частиною ближче до великого пальця. Ось тут стисло. І я завдяки великому пальцю можу направляти м'яч в ту сторону, куди мені треба зробити удар. Якщо про ладоньку зрозуміло, півкулак чи ладоня, то друга рука у нас тримає м'яч. Беремо м'яч, зараз ви одразу зрозумієте. Ми тримаємо м'яч і ми не можемо охопити весь м'яч, у нас залишається велика частина під удар. Тобто ми його не будемо з вами підкидати, ми його будемо тримати і цю вільну частину зробимо удар прямою рукою знизу, як і є назва цієї вправи. Зверни увагу, що я відразу стою в стійці волейболіста, так? Тому що мені і зручно заводити руку під удар. Так як я правша і б'ю м'яч правою рукою, то ліва нога в мене попереду. Був би лівшою, було б зручно мені лівою рукою і права нога була попереду. Отже, стоїмо в стійку волейболіста. Ноги трішки зігнуті в колінах. Ми це пам'ятаємо ще з минулих років. Тримаємо м'яч, заводимо руку, робимо удар. Сьогодні ми з вами повторимо цю подачу, використовуючи стіну. Так я для вас камеру і розверну. Давайте відразу по вправам підемо. Перша вправа. Ми вбираємо м'яч в стіну, м'яч приблизно на рівні пояса, так як ми будемо виконувати подачу. І зараз наша ладонька пристріляється до цієї подачі. Що це означає? Втисли м'яч в стіну, стали приблизно на одну ступу від стіни і замахуємось рукою, виконуємо удар, яких ми зараз робимо з вами 10 ударів по м'ячу. Тобто ми імітуємо цю подачу зараз біля стіни. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа, так як ми з вами вже і розігріли ладонь і приблизно розуміємо, як, під яку частину ми зараз ставимо м'яч, ми відходимо від стіни на 1-2 кроки. Все залежить від вашого простору, багато місця нам не потрібно. Якщо б ви були в спортивному залі, ми б відійшли далі, це була б повноцінна подача, а вдома у нас такої можливості немає. Тому дивись, ми тримаємо так само м'яч, заносимо руку. І ось тут давайте поекспериментуємо. 10 зараз подач в стіну. Ми виконаємо розкрит ладонію, а потім 10 ми виконаємо стисло півкулачком. І давайте домовимось відразу, що ми м'яч посилаємо не по прямій навпроти себе, а приблизно вибираємо місце на стіні трошки вище вашого голови. Тому що по траєкторії руху, він, якщо ми були в спортивному залі, він має рухатись через сітку, а не в сітку. Приготувалися 10 імітації подачі в стіну. 1, 2, 3, 4,
працювали з долонею відкритою. Так? Але вона має бути у вас не розпущена, а ви зберіть всі пальці в єдине. Зараз відпочинемо. Поки ми відпочиваємо, давайте перекидаємо м'яч з руки в руку, тому що наші долоні треба теж відпочити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зараз викладаємо цю саму вправу, але зберемо наші пальці в півкулак і спробуємо виконати удар. Звертаю вашу увагу, що кулак у вас має бути не стиснутий, а він має бути наполовину розкритий. Приготувалися. Зараз відмірюю, щоб довго було відходити. Так, і виконуємо удар. Знову ж повторюю, приблизно вище вашої голови. Один. Два. Ще зробити 3. Зверніть увагу, що коли ми робили удар долонею, який би ви м'яч не використовували, резиновий, футбольний, баскетбольний, він просто важчий, чи волейбольний, у нас іде більше такий голосний звук барабану. Зараз кулаком у нас більш тихенький звук. Просто зверніть на це увагу. Є. Ось у нас вийшов такий експеримент. Зараз ви для себе спробували одним способом, другим способом і вирішили, як вам більше зручніше в спортивному залі, ви вже зможете цю вправу виконати більш сильніше, щоб м'яч перелетів через сітку. І це вже буде вважатися подачею. Підвідні вправи зробили, пригадали. Тепер давайте з вами виконаємо фізичні вправи для розвитку наших фізичних якостей. Ми з тобою зараз виконали 3 вправи. Перша вправа – це була така підвідна вправа біля стіни, так? Коли ми м'яч вперли в стіну і виконали елемент подачі. Друга – ми вже відійшли від стіни і виконали невеличкий експеримент, коли у нас була лодонь відкрита і коли у нас лодонь була напівзакрита. Мені здається, що навіть на слух можна сприйняти різницю в подачі, правда? Рухаємось далі з тобою. Зараз фізичні вправи. Ми з тобою виконаємо 2 фізичні вправи, і одна вправа – це буде на повторення минулих уроків. Ми з тобою виконуємо нижній прийом м'яча в волейболі і верхній прийом м'яча. Тому давай не зволікати і продовжимо урок в спортивному залі. Фізичні вправи. Зараз ми з вами зробимо такий комплекс з 3 вправ. Між кожною вправою у нас буде 30 секунд відпочинку, а між колами у нас буде 1 хвилина. Всього ми зробимо 2 кола. Виходить так, що 2 фізичні вправи і 1 вправа на повторення. Перша фізична вправа у нас буде стрибки. Ноги разом, руки на поясі, стрибком нагинаю, стрибок над головою. Стрибком вхідне положення. Вправу ми знаємо з загальнобезпечних вправ, часто ми її робимо на уроці. Вона достатньо динамічна і можна сказати, що вона навіть підвідна до вправ зі скакалкою. Тому, можливо, у нас немає скакалки, тому ми виконуємо цей елемент. Друга вправа. Через 30 секунд ми лягаємо на живіт, на матку, ремат, ковдрочку, що у нас є вдома. Руки ми випрямляємо, руки вперед, ноги у нас випрямлені. Одночасно піднімаємо руки, ноги в голову і виконуємо ногу вправо. Чому? Ми зараз напружуємо м'язи нашої спини. Вгорі нам треба затриматись на 1 секунду. Можна сказати просто своє ім'я. Мене звати Дмитро. Я піднявся, Дмитро, і опустився. Так ми зробимо 10 секунд. І через 30 секунд у нас буде повторення нижнього прийому волейболі з верхнім. Виглядає це так, дивись. Стоїть цей волейболіст, я накидаю м'яч вгору. Ставлю руки під нижній прийом. Приймаю м'яч і потім верхній прийом я його зупиню. Ось цей умовний трибут, про який ми з вами говорили. Уважно дивіться. Нижній і верхній я зупинив. Так я зроблю 5 разів. Отже, 5 нижніх, 5 верхніх. Виходить 10 прийомів в одній вправі я повторю.
Все, м'яч відкладає. Без зайвих розмов. Секундомір підготую. Почнемо. 15 стрибків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Тягнемо за вдих. Донизу видих. 30 секунд відпочинку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. До наступної вправи, знову ж повторюсь, на підійде коврич, на кармат. Не робіть вправи на річку. По-перше, незручно. По-друге, зовсім незручно. Тому ми лягаємо на підлогу. І не лягайте ні в чому підлозі, як килим. Не треба, треба поставити щось, щоб не надертися ніякі частини тіла. І у вас нічого не боліло. Приготувалися. Руки, ноги випрямили, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стаємо. 30 секунд. Відпочиваємо. Руки до гори, вдих. Донизу видих. Руки вгору, вдих, вниз, видих. Беремо вже м'яч. Повторення нам потрібне для того, щоб закріплювати пройдений матеріал, так як ми з вами вже працювали і прийоми м'яча, то обов'язково це на цьому році треба закріпити те, що ми з вами прийшли. Ну що, 5 разів. Нижній прийом і верхній лом. 1, 2, втік. 3, 4, 5. Є кожного разу, коли виходить, не виходить, я сам у себе питаю, вийшло в тебе чи ні. Ось тут зараз ми одну хвилину з вами будемо відпочивати. Кладемо м'яч в сторону. Знову ж відновлюємо дихання. Вдих, донизу, видих. Вдих, видих. Дивіться, зараз спробуйте зі мною повторити ритм, який я буду давати ладонями. Так, ми з вами і відпочинемо, і ви трошки зможете відволіктись. Я даю хлопки, ви дослухаєте і потім повторюєте. Я почекаю. Хорошо. Дивлюсь на годинник, залишилось 15 секунд, треба приготуватися до виконання вправ. Маю надію, що з хлопками ви за мною встигали. Руки на поясі, хватаємо, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Відразу я вмикаю секундомір, а ми відновлюємо дихання. Вдих, донизу, видих, руки вгору, вдих, потягнулися, видих, руки вгору, вдих, донизу, видих. 30 секунд – це небагато, нам вистачає, щоб відновити дихання і вже підійти до нашої поручки, приготуватися до підйомів. Лягаємо на живіт, випрямляємо руки, ноги, дивлюсь, на 4 секунди, 3, 2. І ми почнемо. 1, 2, робіть паузу, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоїмо. Руки вгору, вдих, донизу, вдих. Видих. Заключна вправа з м'ячем. Ще 15 секунд. Давайте перекидаємо його зі сторони в сторону. Коли уроки у нас предметами, такими як м'ячами, чи якщо це ракетка в бадмінтоні, кружка в футболі, класно, коли
є час відпочинку, можна ще й трошки побавитися, як я зараз люблю з голодовольним м'ячем. Ну що, виконуємо. Нижній прийом і верхній. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, не хочеться зупинятися, але якщо я не буду зупинятися, наш урок затягнеться надовго. Тому якщо в тебе виходить, у тебе є бажання, не зупиняйся. Краще довиконуй вправу і вже тоді продовжиш за наш урок. Прибираємо робочі місця, я приберу мат. Я кожен раз кажу, що готування робочого місця для виконання вправи, а потім прибирання нашого робочого місця, воно нас дисциплінує. І це тільки нам в плюс нашу скарбничку. Фізичні вправи ми зробили, повторили вправи з м'ячем і готові підводити підсумки сьогоднішнього уроку. Ви молодці! Я маю надію, що сильно вас не втомив, і ми з тобою змогли повторити такий необхідний елемент в сучасному волейболі. Але ось дивись, зверни увагу, будь ласка. Завжди, коли тема волейбол з'являється в школі, то ми спочатку говоримо про прийоми м'яча, а вже потім переходимо до подач, а після подачі до нападаючих ударів чи блоків. Це цікавий факт взагалі вивчення волейболу. Тобто ми починаємо не з подачі, а з прийому м'яча. Давай ще один цікавий факт. Ніколи не замислювались, навіщо антени з боку сітки в волейболі. Якщо ти відкриєш Ютуб і подивишся професійні змагання волейболістів, а можливо і в тебе в спортивному залі вчитель ставить такі вусика до сітки волейбольної, зараз я тобі розкажу, навіщо вони потрібні. Перше, офіційне правило волейболу каже, що оці вусики, вони помічають зону поля волейболі, так? Що саме передача м'яча має бути між цими вусиками. Якщо за ними, то це вже за полем. А друге, вусики є як індикатором, коли спортсмен торкнувся сітки, а ми знаємо, що торкатися сітки не при захисті, не при нападі не можна, то якщо суддя навіть цього не помітить, то вусик почне коливатися, а це означає гарний показник, що сітку торкнулися. І ще один факт. Ми з тобою говорили про різні види волейболу. Про класичний волейбол, про пляжний волейбол, а є ще волейбол сидячий. Волейбол сидячий входить до програми Паралімпійських ігор. І давайте таке умовне домашнє завдання вам. Вдома знайдіть, будь ласка, час і подивіться гру на Паралімпійських іграх волейбол сидячий. Я вам раджу це подивитися для розширення свого світогляду і впевнений, вам це сподобається. Ми сьогодні з тобою повторили елемент волейболу і виконали фізичні вправи волейболіста. Я дякую вам за урок. Маю надію, що я вас сильно не втомив. Бажаю вам гарного настрою, здоров'я і до наступних зустрічей. Бувайте!